Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ну, як вам постійно талдичу або розповідаю, колеги, перший обмежуючий фактор, який буде обмежувати урожайність кукурузи наступного року, це чистота ваших полів. Якщо у вас міжряддя зарослі бурянами, колеги, це один із факторів того, що 1-2 тони ви вже в мінусі. Так що боріться за те, щоб були у вас чисті міжряддя, запрошуємо до співпраці, тому що для кожного поля треба своя система захисту і для кожної культури. Хочете гадати навмання і втрачати наступний рік – це одна справа. Хочете бути успішним, бути з нами поруч, тому що ми не каскарі, ми виробничники. Приєднуйтесь до компанії «Інтерагролаб». Успіхів вам!